Криму померла мати скандального дуету Анна Марія, колаборантка Лариса Опанасюк, відійшла у 60 років від хвороби. Вона з перших днів підтримувала російських загарбників і навіть отримала медаль від російського Міноборони за так зване повернення Криму. І неабияк цим пишалася. Вообще расцениваете этот момент исторический? Вы каким словом можете назвать? Восстановление справедливости. Тоді ж у 2014 році Лариса Опанасюк дістала крісло окупаційного віце-прем'єра, одного із заступників Сергія Аксьонова. А за 5 років це пригадали її донькам Анні та Марії Опанасюк, які хотіли представляти Україну на Євробаченні. В лютому 2019-го співачки не змогли визначитися, чий Крим. На запитання журналіста Романа Скрипіна у студії телеканалу АТР. У нас є чудова сім'я, в нас є багато тем, про які ми можемо говорити. Батьки завжди цікавляться нашою творчістю, вони нас дуже завжди підтримують. І, в принципі, в основному про це ми розмовляємо. А про політику – ні. Ця тема закрита абсолютно. І тому у вас в горлі застріє слово «окупація», «війна». І ви не можете назвати, тобто сказати такі речі, що має бути кримсько-татарська національна автономія через це? Тісна співпраця матері з окупаційним режимом вилізла боком її дочкам. Дует «Анна Марія» не поїхав на Євробачення, а Лариса Опанасюк дістала нову посаду – окупаційного уповноваженого з прав людини в Криму та вперто ігнорувала варварські порушення цих самих прав росіянами. Тортури, судилища та викрадення українців і кримців на півострові. Іронія долі в кар'єрі Опанасюк сталася після початку повномасштабного вторгнення. Крим – це Україна. І інакше бути не може. Був, є і буде Україною. Ми народилися в Україні. Це наша батьківщина. За переосмислену позицію дівчат довелося відгрібати їхній мамі колаборанці. На Ларису Опанасюк моментально налетіли з прокльонами російські посіпаки, аж поки не домоглися її звільнення з посади окупаційного омбудсмена у травні цього року. Тепер же в родині Опанасюків залишився єдиний колаборант – батько родини Олександр Опанасюк, який зрадив присягу і став окупаційним суддею Криму. Камуфльовані бойовики вдерлися до осель двох жителів САК. У досвіта Ельдара та Антона, як назвалися затримані, кинули на підлогу з криками і погрозами. На спинах російські силовики мали нашивки ОМОНу. Куди конкретно вивезли бранців і чи озвучували їм звинувачення, невідомо. Але причиною такої жорстокої облави та викрадення російські силовики назвали суперечку, що сталася напередодні в одному з барів Новофедорівки, що під Саками, за участі Антона та Ельдара. Хтось з хлопців вигукнув «Слава Україні!», але росіянка, яка закладала за комір за сусіднім столиком, дуже цьому обурилася. Схопила телефон і з матючинням стала повчати місцевих, що вони тепер росіяни і мають шанувати колонізаторів. У відповідь почула, куди слід забиратися окупантам. Ви в своїй Росії йдіть і знаходитесь. Ви в Крим приїхали. Убійці єбані, сука. Ці, сука, фашисти. Образився і доніс на хлопців відомий борець з синьо-жовтими парканами та українськими піснями Олександр Таліпов. Той, який підозрюється прокуратурою Криму в розпалюванні національної ворожнечі та ненависті. І після звільнення півострова може поїхати на 12 років до української в'язниці. Хотів поїхати за Лушти і долучитися до батальйону «Азов». Росіяни засудили 23-річного українця Альберта Круглова до 8 років колонії суворого режиму за абсурдними звинуваченнями у спробі державної зради. Окупанти стверджують, що восени минулого року
хлопець вирішив виїхати з окупації і стати на захист України від російської навали. Буцімто листувався з українськими військовими, з якими розробляв шлях виїзду з Криму, але невдовзі Круглова схопила ФСБ. На судилищі бранець визнав, що не міг миритися з російським вторгненням.